Сьогодні для уроку математики нам потрібен друкований зошит. Розгортаємо його на сторінці з цифрами 2 і 9. І далі слідкуємо за дошкою. Сьогодні ми будемо вчити, з чого складаються числа 2, 3, 4 і 5. Кожне із цих чисел є одноцифрове, тому що записується однією цифрою. Це цифра 2 і число 2, це цифра 3 і число 3, це цифра 4 і число 4, і це цифра 5 і число теж 5. Отже, зараз на дошці один жовтий магнітик. Якщо я поруч поставлю ще один, скільки всього жовтих магнітиків на дошці? Один і, тобто плюс ще один, це дорівнює 2. Так, от вони об'єдналися, їх стало 2. Тобто число 2 складається з 1 і 1, з двох одиничок. Так, якщо у мене вже є два жовті магнітики, і я додам до них плюс, скільки я ще додала? Ще один зелений. Скільки їх стало? 2 плюс 1. 1, 2, 3. 3. Отже, щоб утворити число 3, потрібно до 2 додати ще 1. Тобто 3 це буде 2 плюс 1. А якщо я поміняю місцями зелений магнітик із жовтими, поставлю його спочатку, то у нас утвориться інший приклад. 1 плюс скільки жовтих? 2. І скільки їх разом буде? 3. Тут у нас вийшло 3 і тут 3. Тобто кількість магнітиків не змінилося. Як було 3 магнітики, так і залишилося 3. Немає різниці, чи додавати спочатку жовті, а потім зелений, чи зелений, а потім жовті. Їх все одно така сама кількість. 3. Отже, є у нас вже 3 магнітики. Якщо я додам ще один, до 3 додати 1. Скільки всього магнітиків? 1, 2, 3, 4. Отже, щоб утворити число 4, нам потрібно до 3 додати 1. 3 плюс 1. Давайте я з'єднаю їх разом. Так. Як ще можна поділити 4 магнітики на 2 групки? Лише на 3 і 1? Ні. Ще можна розділити їх зараз за кольорами. Скільки є жовтих? 2. І скільки зелених? 2. І коли ми їх з'єднаємо, буде 4. Отже, 4 – це також 2 плюс 2. І от виходить у нас 4. Записується в наш будиночок. 2 плюс 2. Уже є скільки магнітиків? 4. 2 і 2 – це 4. Якщо до 4 магнітиків я додам ще 1, то отримаємо всього 1, 2, 3, 4, 5. 5 магнітиків. Отже, число 5 складається із 4 та 1. 4 плюс 1. Добре, запам'ятали, що тут є 5 магнітиків усього. Як їх можна ще поділити на 2 групки? Це було 4 і 1. Можемо ще один приєднати до червоного. І у нас вийде 1, 2, 3. І скільки? 1 і 2. Це буде теж 5, тому що ми магнітиків не забрали і не додали більше. Лише поміняли їх місцями. 5. Отже, це 3 і 2. 3 плюс 2.
А якщо я поміняю їх місцями, спочатку поставлю 2, а потім 3. 2 плюс 3. Скільки вийде? 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 5 можна утворити як до 3 додавши 2, так і до 2 додавши 3. Немає значення, в якій послідовності ми будемо додавати магнітики. Важливо, скільки їх є. Так, разом їх 5. Давайте допоможемо порахувати білочці, скільки запасів вона зробила на зиму. На першому малюнку бачимо колосочки. Скільки їх? 2, так. Як утворилося число 2? Білочка спершу принесла один колосочок, записала цифру 1. А тоді принесла ще один і записала ще раз цифру 1. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 2. Так, скільки грибочків запасла білочка? 1, 2, 3. Усього 3. Так, скільки вона назбирала спершу і обвела червоною лінією? 2 грибочки. Так, а скільки пізніше назбирала? Ще 1. У порожньому квадратику вона мала б записати число 1. І 2 плюс 1 дорівнює 3. Так, 3 грибочки. Скільки грецьких горішків назбирала білочка? 1, 2, 3, 4. Скільки вона назбирала спершу? 3. А потім ще 1. 3 плюс 1 дорівнює 4. Скільки лісових горішків назбирала білочка? Спершу 2, а потім ще 2, тобто стільки ж. Скільки буде 2 плюс 2? 4. А скільки ягодок малини назбирала білка? 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5. Спершу скільки? 4, а потім ще 1. 4 плюс 1 дорівнює 5. Скільки шишок? 1, 2, 3, 4, 5. Так. Спершу вона скільки назбирала? 2 шишки, а потім знайшла ще 3. 2 плюс 3 дорівнює 5. Дякую вам, що допомогли білочці. Тепер беремо чорнильну ручку і розглядаємо завдання перше у друкованому зошиті. На першому малюнку ми бачимо курочок і півника. Скільки усіх птахів на малюнку? 1, 2, 3. Так, скільки півників? 1. Тому внизу записане число 1. І скільки курочок? 2. У порожню клітинку записуємо число 2. Отже, щоб утворити 3 птахів, потрібно 1 півник і 2 курочки. 1 плюс 2. Другий малюнок. Ми бачимо тут квіти. Скільки усіх квіточок тут? 1, 2, 3, 4, 5. Так. Спершу скільки є тюльпанів? 1, 2, 3 тюльпани. У перший квадратик записуємо число 3. А у другий число 2. Тому що є 3 тюльпани і 2 ромашки. 3 плюс 2 дорівнює 5. На останньому малюнку бачимо зубні щіточки. Скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5. У квадратику, що вище, пишемо число 5. Скільки є великих щіточок? 4. Нижче записуємо число 4. А скільки маленьких? 1. І число 1. 4 плюс 1 дорівнює 5. А на домашнє завдання вам потрібно виконати наступний номер 2. Тут потрібно порахувати, скільки паличок записати у квадратику. Тут 3. І скільки з іншого боку паличок? 1.
А ще нижче записати, скільки всього паличок тримає робот. 1, 2, 3, 4. Перегортаємо сторінку зошита і бачимо угорі завдання номер 3. Тут ми повинні скласти числа 3, 4 і 5. Спершу трійку. Отож, щоб утворити число 3, потрібно до 2 додати 1. До 2 додати ще 1. Утворимо 3, так? І ще можна до 1. Скільки ще додати? Ще 2. Теж утворимо 3. Чи 2 плюс 1, чи 1 плюс 2, у нас все одно вийде число 3. Отже, якщо 1, то дописуємо 2. Наступне число 4 – це 3 і 1. 3 і 1 є. Також 4 – це 2 і 2. Дописуємо число 2. І також 4 – це 1 і 3. Дописуємо число 3. Далі будемо утворювати число 5. 5 – це 4. 4 у нас вже було. І ще 1. Разом 5. Також 5 ми утворюємо, коли беремо 3 і 2. Число 2 дописуємо під трійкою, так? Знову зустрічається число 4. Усього є 5. 5 – це 4. І ще 1. Дописуємо яке число? 1. Також 5 – це 2. 2 відкладаємо в один бік. І 3. Дописуємо число 3. Ще раз пригадаємо, число 3 ми утворюємо з двійки і одинички. Можемо міняти їх місцями. 2 плюс 1 або 1 плюс 2. Це дорівнює 3. 4 як утворюємо? 3 плюс 1 або 1 плюс 3. А ще можна 2 плюс 2. Так. 5 як утворюємо? 4 і 1. Або навпаки. 1 і 4. 3 і 2. 3 плюс 2. Або навпаки. 2 плюс 3. Зараз будемо шукати у рядочку ті трійки, що слідують за двійками. Отже, тут трійка. Вона після двійки? Ні, вона після п'ятірки. Наступна трійка. Вона після двійки? Так. Вона у вас вже навіть обведена. Далі, ця трійка після двійки? Так. Ця трійка після двійки? Ні. А ця? Ні. А ця? Так. І остання трійка слідує за двійкою. Теж обводимо. Не забудьте виконати домашнє завдання. Па-па!